Вітаю. В студії Ольга Мартинюк. В ефірі новини ЮА Одеса. Сьогодні вночі невідомі влаштували стрілянину біля посту поліції на трасі Одеса-Київ. Про це повідомив начальник Нацполіції Одеської області Дмитро Головін. Інцидент стався біля села Дачне. На своїх екранах ви бачите наслідки інциденту – обстріляні автомобілі. Так виглядало місце події на трасі Одеса-Київ сьогодні вранці. За фактом хуліганських дій на пункті вагового контролю під Одесою поліція розпочала кримінальне провадження. Правоохоронці проводять слідчі дії зі свідками, потерпілими та очевидцями правопорушення, а також вживають заходи зі встановлення та затримання правопорушників. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом хуліганських дій, які мали місце на пункті вагового контролю в місті Одеса. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». В рамках розпочатого кримінального провадження проводяться невідкладні слідчі дії. Крім того, буде дана оцінка діям патрульних поліцейських, які несли службу поряд з місцем події. Нападники, які атакували на пункті вагового контролю співробітників Укртрансбезпеки та представників громадських організацій, готувалися до цього заздалегідь і діяли підготовлено. Такі припущення має представник громадської організації «Україна ЦМИ» Віталій Голодок. Він прибув на місце інциденту одразу після нападу, де поспілкувався зі своїм товаришем та продавчиною, які були свідками тих подій. Она рассказала о том, что они четко знали, какой транспорт, на каком транспорте приехала трансинспекция, потому что разбили, полностью побили транспорт, на котором они приехали. Они знали, кто из общественных деятелей киевских находился, где расположение. То есть они, в принципе, спокойно перемещались, они спокойно понимали дислокационные точки. То есть все, вышли, били транспорт, только тот, который принадлежит трансинспекции, били транспорт, который принадлежит общественным деятелям из Киева. Внаслідок сутички отримали поранення троє осіб. Усіх швидка допомога доставила до міської клінічної лікарні номер 1. Перший з них отримав травму нижньої кінцівки. Другому медики обробили поранення, але так як він потребував допомоги окуліста, його перевели до обласної лікарні. Третій поранений знаходиться в першій лікарні у важкому стані. Це палата чоловіка, який постраждав у перестрілці. Від спілкування із журналістами та зйомки на камеру він відмовився. Вчера нам доставлено трое пострадавших с травмами. Они все осмотрены консилиумом врачей-хирургов, нейрохирургов, травматологов. Один из них отказался от госпитализации в учреждении. Второй, как я сказал, уже переведен для дальнейшего лечения в областную клиническую больницу. Пациент доставлен скорой медицинской помощью с места происшествия в тяжелом состоянии. Обстоятельства травмы он не поясняет. Отказывается отвечать на вопросы, поэтому у него тяжелая черепно-мозговая травма открытая, ушиб головного мозга, субдуральное кровоизлияние, субарахноидальное кровоизлияние, перелом костей носа. Он получает лечение, состояние у него стабильное. Більше подробиць дивіться у наступних випусках новин. Суд у справі 12 українських військовополонених моряків триває нині в Москві. Про це розповіла уповноважена прав людина Людмила Денісова. На засідання приїхали і родичі моряків. Під оплески рідних та журналістів українських моряків заводять до зали судових засідань Лефортовського суду Москви. Саме там сьогодні мають вирішити, чи продовжувати запобіжний захід 24 українцям. Як і минулого разу, їх ділять на четвірки. Ось що вони говорять до початку засідання. Ви можете говорити? Вони не можуть говорити, а вам можна? А можна? Все буде в Україні. Вже після початку засідання українці вкотре заявляють у суді, вони є військовополоненими. Уважаемый суд, согласно статьи 17 Женевской конвенции о отношении военнопленных может назвать себе фамилию, отчество, воинское звание, дату, место своего рождения и личный номер. Место своего рождения указывать не будет. Адвокат Сергій Бадамшин говорить, станом на 12-ту годину на засіданні вирішували підсудні справи. Рідних, які приїхали на засідання, зали попросили вийти. Зараз по четверкам точно так же, перші три четверки, потім вторі три четверки. Закрите судебне засідання, звісно, спочатку пускають, потім проводять всіх удалити.
В Одесі на території Михайлівського скверу з'явилась алея життя. Зараз на екрані ви бачите, як висаджували 18 яблунь на честь донорів, які врятували життя інших людей. За словами організаторів, алея – це символ нового життя, яке стало можливим завдяки донорству органів. Українці, які вже живуть із пересадженими органами, таким чином прагнуть висловити свою подяку тим, хто врятував їхнє життя, ставши донором. До акції долучились не тільки сім'ї тих, кого врятували, а й учні трьох одеських шкіл. Наші кореспонденти ознайомлять вас із подробицями у наступних випусках. 20 квітня на 6-му кілометрі Овідіопольської дороги в Одесі в шостий раз відбудеться фестиваль «Одеса Драйв Кемп». Про це на прес-конференції розповіли заступник начальника управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради Олексій Мурін та голова громадської організації «Асоціація автоклубів Одеси» Марат Мурчін. У змаганнях візьмуть участь 30 автогонщиків та 50 мотоциклістів з Києва, Одеси, Чорноморська та Миколаєва. Глядачі зможуть побачити кільцеві гонки та покататися по трасі з інструктором. Вхід буде безкоштовним. Мероприятие поддерживается нашим управлением по физической культуре и спорту. Мы оказываем организационную поддержку организаторам. Почему мы это делаем? Мероприятие прежде всего направлено на организацию альтернативных форм досуга, привлечение любителей автомобильного, автоспорта, мотоспорта к каким-то организованным, цивилизованным формам проведения там, своих соревнований и собраний, слетов, так сказать. Вот буквально на выходных у нас город в очередной раз неприятно потрясла очередная, скажем так, ну, в кавычках, трагедия, когда машина на Николаевской дороге у нас улетела, хорошая, спортивная, да, разбилась. Очень надеемся на то, что будет хорошая погода и что придет большое количество людей, чтобы эту субкультуру нести в общественность, в массы, в народ, и чтобы люди меньше, так сказать, исполняли на дорогах общего пользования, меньше, соответственно, происходило каких-то там трагических случаев, да, в нашем любимом городе, и больше привыкали к тому, что можно приехать на такие мероприятия, как мы проводим, и другие ребята проводят, там провести, так сказать, время активно. З 11 по 14 квітня в Нікополі відбулося два змагання зі скелелазіння, чемпіонат України і всеукраїнські змагання, які проходили серед юніорів, молоді та юнаків, повідомляє Одеська міська рада. За підсумками двох перегонів юні одесити посіли призові місця. Серед юнаків перемогу отримали Григорій Ільчишин, який посів перше місце, та Михайло Драченко – третє місце. У загальному заліку одесити зайняли третє командне місце. На всеукраїнських змаганнях перемогу святкувала Софія Гладка і Григорій Ільчишин, які зайняли перші місця. На другому місці – Денис Мозолевич, на третьому – Андрій Шульман. Всіх переможців нагородили медалями та грамотами. І наразі це всі новини. З наступним випуском вас познайомить моя колега Ольга Міщук. Підписуйтесь на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соцмережах, а я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.